Як ви оціните результати нормандської зустрічі? Ну, по-перше, я хочу сказати, що результати як такі оцінювати ще дуже рано. Все, що ми маємо, це дві речі. Це прес-конференцію чотирьох глав держав, і ми маємо комюніке. Що цікаво, що президент справді озвучив червоні лінії, які, власне, політичні партії та громадянське суспільство виставляло йому перед переговорами. Це він зробив під час своєї прес-конференції. Але комюніке кінцеве, яке ми бачимо, говорить про трошки інші речі. Зокрема, нас дуже, м'яко кажучи, непокоїть те, що фактично вписано українськими руками інкорпорацію формули Штайнмайєра в українське законодавство. Це зобов'язання є дуже небезпечним, як і виконання Мінських угод, які не працюють, які ведуть до фактично до втрати Україною де-факто суверенітету, як і про закон про спеціальний статус, який сьогодні, на жаль, знову був продовжений, в тому числі з допомогою тих сил, які я особисто вважав і абсолютно патріотичними, і ніколи на це не підуть. Тому я би сказав, кінцеві результати оцінювати рано, але я сильно радіти би від цієї зустрічі не став. Я не побачив абсолютно нічого, що здала російська сторона. Навіть формула, навіть заручників всіх на всіх по формулі ми не обмінюємо, а тільки визначених на визначених. Ми знову визначаємо наступні три місця, де ми маємо, умовно кажучи, розводити війська і робити там спеціальні кордони. Мені здається, що ми йдемо поступка за поступкою, а з другого боку ми цих поступок не бачимо. І реального, всеохопного, всеосяжного припинення вогню довгострокового, який має передувати будь-яким іншим діям, в першу чергу політичним, ми не бачимо. І ще одне, коли ми підписували заяву від трьох політичних сил, де ми обкреслили декілька важливих ліній, які є червоними, одна з них була такою, на мою думку, визначальною, що не може бути жодних політичних розмов і домовленостей до виконання всіх безпекових умов, яким є припинення вогню, яким є звільнення заручників, всіх заручників. Ну і сьогодні голосуванням за закон про спеціальний статус фактично ті, хто голосували, самі перейшли ці червоні лінії. Неважливо, він тимчасовий чи не тимчасовий. Це домоклів меч, який висить над Україною. Це граната, яка фактично розтяжка, яка може в будь-який момент обірватися. І набагато складніше в ситуації, що сьогодні склалася в світі, буде контролювати, я би сказав так, невиконання цього закону, як це сьогодні говорили колеги, ніж це було раніше. І раніше його визнання і його, скажімо так, голосування за нього його була дуже небезпечною. Але коли він приймався, були інші умови. Був інший президент Америки, був інший президент Франції, в іншій ситуації була канцлер Німеччини. Це все були інші обставини. І сьогодні, я вважаю, край небезпечним те, що цей закон продовжений. Це не є пуста формальність, це не є просте технічне продовження, це набагато гірше. Ми отримали домоклів меч над українським суверенітетом. І дуже сумно, щоб патріотичні сили, яких ми поважаємо, взяли в цьому участь. Святославе, питання ще до вас. Ви сказали про те, що, власне, фракція «Голосу» не голосувала сьогодні за продовження цього закону, і ви згадали про це підписану між трьома партіями угоду про червоні лінії, за які не повинен виходити президент. А які подальші кроки будуть «Голосу»? Тобто, що протягом цих чотирьох місяців будете ви робити як парламентська фракція? Як себе поводити? Будуть акції, де ви будете брати участь? Що? Перш за все, привілея парламентської сили є в тому, що ми можемо діяти політичними і парламентськими методами. Сьогодні партія «Голос» з допомогою експертів залучена, в тому числі дехто з цих людей є в цій студії, з якими ми розмовляли і будемо розмовляти далі. Ми консультуємося в першу чергу про координацію спільних дій, що парламентська сила чим може допомогти громадянському суспільству. Друге, що набагато важливіше, навіть ми працюємо над альтернативою того абсолютного, я би сказав, я хотів сказати альтернативою плану, який зараз просуває українська влада, але плану по великому рахунку ніякого нема. Це план, який був нав'язаний під дулом пістолета ще в 15-му році Україні з недолугими мінськими домовленостями, і влада по ньому діє. До речі, дуже цікаво, що коли ми чуємо і президента Зеленського, і всю партію «Слуга народу»,
вони нещадно критикують все, що робила попередня влада, і кажуть, що це треба змінити. В якихось речах я навіть з ними згідний, тому що багато було зроблено того, що зараз потрібно виправляти. Але в одному чомусь вони не критикують попередню владу в мінських домовленостях. Тобто, ви розумієте, про що я говорю? Я раптом виходить, що президент Порошенко і президент Зеленський об'єднались в одному. І ті, які вважають, що мінські угоди треба виконувати. Скажіть мені, ну це ж... Ну, подивіться на ці мінські угоди. Невже не ясно, що це пастка, яка була свідомо запроваджена для України і ще Путіним, і ще тоді, коли це було в 15-му році, що називається під дулом пістолета, я, скажімо так, не хотів би зараз брати на себе відповідальність, брати оцінку, чи правило це тоді робити, чи ні. Це були зовсім інші обставини. Наші хлопці десятками, буквально по годинам, гинули під Дебальцевим. Але сьогодні хто заставляє казати, що цей план ми мусимо виконувати? Люди, яких обрала абсолютно більшість, ну принаймні з тих, хто прийшло на вибори, мають мати можливість і мають мати політичну волю сказати, ми не будемо виконувати ті речі, які ведуть до втрати де-факто українського суверенітету. Ми маємо мати свій план. Замість цього ми про... Святослава, Геннадій Борисичев, представник окупованих територій, є у нас. Давайте свою репліку, і ми мусимо йти на рекламу. Не репліку, є питання. Шановний пан Вакарчук, скажіть, будь ласка, ви постійно критикуєте Мінські угоди. Говорите, що це є капітуляція. У мене питання, чому у 15-16 роках ви не займались Мінськими угодами як правозахисник та активний громадянин України, а виступали на гастролях, були за кордоном у російських олігархів? Скажіть, будь ласка. По-перше, я ніколи не виступав після 14-го року в Росії і не виступав в Росії, для за кордоном. І не виступав для російських олігархів. Друге, в 15-му році, починаючи з 15-го і далі років, я регулярно спілкувався з українською владою на тему тих чи інших реформ. На той момент я не був діючим політиком, і на той момент я робив ті речі, які міг робити, в тому числі все, що зв'язано з міжнародною політикою. Тепер ще одне. В 15-му році, я повторюю, була інша політична ситуація. І я не хотів би зараз оцінювати, чи правильно вчиняла, наскільки могла діяти по-іншому в 15-му році українська сторона. Але те, що сьогодні нами маніпулюють, розказуючи, що саме виконання Мінських угод прив'язано до санкцій, це є не зовсім правда. По-перше, тільки в американські санкції прив'язані до невиконання, увага, Росією Мінських угод. По-друге, європейські санкції прив'язані до зовсім інших речей, до кричущого порушення міжнародного права Російською Федерацією. І не треба прив'язувати, змішувати грішне з праведним. Якщо нам вводять санкції, Росії вводять санкції за те, що Україна має... віддати частину свого суверенітету, це є вищий цинізм. Ми сподіваємося, що партнери наші, за які, і ми за це їм дуже вдячні, вводили санкції саме за те, що Росія негідно себе веде на міжнародній арені. І це треба пам'ятати. І 15-й рік це була одна ситуація, а зараз інша ситуація. Ми що, ще 10 років будемо продовжувати цей закон? Нам треба мати мужність іти вперед. І я впевнений, що так і буде. Я знаю, що велика кількість людей нас підтримує. Я знаю, що і в цій залі я чув тільки що діалог, мені було приємно чути багато речей. Я хотів би в кінці, якщо в мене є така можливість, сказати, я особисто не знайомий з паном Юліаном, але я почув його слова, і я абсолютно згідний з ним, що ми повинні в тому числі зміцнювати державу не тільки, хоча це важливо, військовими, політичними, дипломатичними методами. Підкреслюю, це дуже важливо, але цього мало. Нам потрібно звертатись до наших базових цінностей, нашої ідентичності, яка об'єднує всіх нас. Якщо ми будемо цілісні, якщо ми будемо приєднуватись до одних цінностей, якщо для нас питання мови, про яке я вас чув, ми тут говорили, не буде роз'єднувати і провокувати, як це зараз роблять певні і депутати, і політики, і ми будемо єдині в своєму бажанні відстоювати українські ідеали і українську ідентичність, то, повірте, нам буде набагато легше протистояти ворогу. В світі існують приклади, коли в дуже непростій ситуації з ворожими сусідами існують успішні держави, які продовжують свою справу, які зміцнюють себе, які дають можливість розвиватися своїм громадянам, які економічно міцніють. І основа цього в тому, що вони
є нацією, в яких є спільні ідеали, цінності. І на це нам потрібно всім теж звернути свою увагу.